Вітаю вас, шановні долиняни. Продовжуємо нашу рубрику «Діалог із громадою». Дякую за вашу активність. Є в нас ряд запитань, які поступили від крайнього нашого випуску. Спробуємо ми дати на них відповідь або дати відповідні доручення, щоб ті проблеми, які ви озвучуєте, були вирішені. Їдемо. Андрій Баглай. До кого можна звернутися, щоб світло включили по стовпах оболоння на вулиці Шкільна і так далі? Ну, нема часу, так якби. Коли включити, на який час і так далі. Зверніться найперше до старости. Він там найближче в селі до людей. Якщо будуть якісь моменти, він обов'язково зв'яжеться із КП «Комунгосп», який займається в нас освітленням вуличним. І я думаю, яке питання, їх можна вирішити. Любов Бойчук, добрий день. Коли буде введена в дію каналізація в Старій Долині? Сподіваємося, що цього року. Марія Притула. Є така проблема, як каналізація в старій частині міста. Розпочали роботи, гроші відмили. І будь здорова, хто далі буде доробляти та пускати в експлуатацію? Ну, ми будемо доробляти і пускати в експлуатацію. Більше нема кому, я так розумію. То, що робили до нас, мені важко все коментувати та і оцінки якось тому давати. Відмили чи не відмили. Звичайно, ми будемо доробляти, пускати в експлуатацію. Бо справа потрібна. Яна Михайлова. Спочатку побудуйте такі громадські туалети, як в Польщі, а то вийдеш у місто, а по потребі хіба що ні в Новій, ні в Старій Долині немає. Я, напевно, в кожному випуску діалогу, якщо не в кожному, то через один відповідаю на це питання, що міський голова подає на розгляд депутатів таку пропозицію щодо встановлення у нас громадських вбиралень. Ну, на жаль, депутати не підтримують, не голосують за таке рішення і за виділення коштів на такі потреби. Ми зараз проводимо реконструкцію вбиральні в будинку культури. Вона вже майже завершена, дякуючи меценатам. Там будуть дотримані всі вимоги доступності і так далі. Щодо таких громадських вбиралень, ну, я ж переконаний, що обов'язково це потрібно і буде. Як тільки депутатський корпус проголосує, знайдеться 18 голосів, такі речі будуть у нас у місті. Ми розглядаємо можливість таке зробити, і я таке ініціюю. Далі. Максим. Пане мер, поясніть, що це за градирня, коли її встановити, що вона виконує і як тим користуватися. Це якась станція, щось виробляє. Дякую за запитання, Максим. Це така установка, яка буде в нас розпилювати рупу, соляну рупу, яка в нас є в наявності, в наших надрах. І люди зможуть дихати, оздоровлюватися. Ну, це приблизно як ефект соляної кімнати. Та, коли в повітрі розпилена частина там, натрій хлору, солі, і воно позитивно впливає там, на дихальні шляхи і так далі. Це місце для відпочинку людей, для їхнього оздоровлення, наших жителів, дітей, в яких постійно є проблеми з дихальними шляхами, там астма і тому подібне, для старшого покоління, для ветеранів, які повертаються з війни. Переконаний, що, можливо, навіть і не одна в нас буде. Установка досить проста. Зараз, напевно, за браком часу важко розказати всі моменти, але суть дуже простенька. Рупа розпилюється, утворюється така хмара, насичена розчином солі і, відповідно, дуже позитивно впливає на дихальні шляхи і на організм людей. Переконаний, що для міста це буде добре. Досвід ми взяли в Польщі, де, наприклад, будучи у Варшаві, бачимо, що тільки в тому одному місті є 15 таких соляних градирень, або тенджені, як вони їх називають.
Далі, Артур Долинський. Якщо є кошти на градирню, то можна було б і вольєри для безпритульних тварин зробити. Притул для тварин організувати – це те, що потрібно як для нашого комфорту, так і для розвитку туризму. Туристи хочуть почувати себе в безпеці, як і ми всі туристи хочуть бачити, що ми цивілізовані і дбаємо про тварин, а є всякі лавки і інше дурня, то питання десяте, бо у нас є готелі, ресторани, СТО, магазини, природа, Карпат, порядку. Потрібно також відновити дороги в місті, привести до ладу будинки, за якими ЖЕК практично не дивиться, і бюрократично перетворив будь-які прохання жителів, навіть вимоги у випробування наполегливості. От коли ви, пане мер, вирішите ці проблеми, то я вам даю 100%, що ви були б кращим мером долини, але для цього нам необхідно ходити в кожен двір, будинок, питати у людей про проблеми, які не вирішені, і навіть слухати критику і робити так, щоб більшість тих, хто зараз думає про вас погано, змінив думку. Я вірю все-таки, що ви з людьми будете найкращим мером долини, хоча це дуже важка робота. Особливо зараз не помиляється той, хто нічого не робить. Дякую, Артуре. Тут є комплекс, так якби питань. І, на жаль, всі вирішити дуже швидко неможливо. Ну, перше, щодо безпритульних тварин. Безумовно, є така проблема в нашому місті, і не тільки в нашому, але в нашому особливо, бо вона, ну, ми тут живемо і бачимо. Дуже прикро, що ми знаходимо, там, наприклад, КП «Комунгоз» знаходить кожного тижня біля ящиків із сміттям коробки з кошенятами чи з цуценятами. Ну, це питання культури людей і нашого ставлення до братів наших менших. Якби їх не викидали, то їх би і не було на вулиці. Питання вольєру, перепрошую, притулку, будівництва притулку, ми обговорювали і з профільним заступником, з Іваном Івановичем. У нього є таке завдання, приблизно прораховую. Ну так, навскидку, це десь питання 2-2,5 мільйонів гривень. Я думаю, що це варто зробити. І необхідно. Ми бачили такий досвід, коли були в Туреччині, як там зробили такий притулок. Він максимально наближений до природних умов, величезна територія, огороджена. Ну і там тварини перебувають. Є таке завдання, ще раз кажу, профільному заступнику вивчити місце, де би можна таке зробити. І ми в тому напрямку точно будемо рухатись. Що стосується ремонту доріг. Ну, сталося так, як сталося. Коли я став міським головою, до громади утворилася громада з великою кількістю сіл, 22 населені пункти. Ми, відповідно, своїми дорогами, чи верніше, з їхньою відсутністю, роками і десятиліттями там мало хто що робив. І в умовах ковіду і війни зробити всі дороги в громаді, ну це не дуже проста задача. Ми минулого року щось трошечки зробили, попробували, купили установку ще одну для громади, яка ремонтує дорогу методом щебеневої емульсійної засипки. Цього року в проєкті розподілу вільного залишку запропоновано мною, депутатам, буде безпрецедентно велика сума. Якщо взяти загально з тим, що ми домовились із ДП «Дороги Прикарпаття», то на дороги цього року планується виділити більше 26 мільйонів гривень. Таких коштів ніхто ніколи, ну, у нас на дороги не виділяв з місцевого бюджету. Там частинка, звичайно, буде ДП «Дороги Прикарпаття», але і значна частина наша. Я хочу, аби ми цього року зробили максимально велику кількість доріг. Це і Великотурянський напрямок, бо він у нас, ну, дуже жахливий. Це і напрямок до Грабова і Лопінки. Це і напрямок туди до Солукова-Якубова. Все зробити точно неможливо, навіть при цій сумі.
яку пропонується виділити. Я сподіваюся, депутати проголосують і підтримують такий проєкт розподілу вільного залишка, щоб значну кількість ми направили на дороги, бо це, ну, дійсно болюче. Що стосується там будинків і ЖЕКів, ну, на жаль, управителі є комерційними структурами і, ну, не є комунальними. Такого як ЖЕКів вже давно немає, багато років, більше 10 точно. І це питання, ну, в принципі, тих людей, які живуть, за що ж вони платять цю квартплату. І, ну, і як мають виконувати свої зобов'язання ті організації, які брали на себе обов'язок утримувати будинки, ремонтувати і так далі. Ольга, добрий день. Коли вже зробите світло на вулиці до 23-ї? Ми, мешканці, маємо повне право виходити на вулицю до початку комендантської години, так дайте нам таку можливість безпечно вийти на освітні вулиці, поки немає дефіциту електроенергії. Ну, не тільки я, а й ви, напевно, чуєте по, навіть по тому ж самому телевізору, коли слухаємо марафон новин, що кожного дня і декілька разів на день, і багато разів закликає держава максимально економити електроенергію. Навіть якщо зараз немає дефіциту, це не означає, що можна вмикати все і нехай воно світить, там горить і так далі. Не потрібно. Потрібно бережно ставитись до використання будь-яких ресурсів, в тому числі електроенергії. Ми розглянемо питання, наскільки це можливо зараз продовжити. Можливо, вмикати вже чуть пізніше у зв'язку із зміною світлового дня. Ми це попрацюємо з Комунгоспом. Таке доручення я сьогодні дам. Олег Б. Шановний міський голова, зробіть якийсь транспортний хаб по вулиці Нафтовиків. Там якраз по тій дорозі велика кількість вантажівок їздить. Є місце десь біля хлібзаводу. Дякую за пропозицію. Розглянемо. Наступне питання від того ж Олега Б. Ще одне питання. Покійний мер Гаразд мав у планах покласти нову трасу по вулиці Нафтовиків, і біля поліції мала бути покладена дорога до Р-21. Тим самим машини, які їхали на кільце і далі на вигоду, мала б повертатись біля церкви Ловицької, їхати до будівлі міліції і далі по новій дорозі і десь виїжджати на Р-21, тим часом розвантажуючи кільце. Чи підтримуєте ви його ідею, яку він не встиг втілити? Ну, дуже прикро, що попередній міський голова не встиг зробити цю об'їзну дорогу, яка була в планах, маючи 15 років. Ну, якщо мені дадуть 15 років, обов'язково вона буде. Ми з відділом містобудування архітектури це розглядали питання. Обов'язково воно є актуальне для того, аби розгрузити кільце, Р-21 і так далі. Там, звичайно, є якісь технічні моменти, які треба ще вирішити, але, на жаль, до, ну, до цього часу, крім розмови і ідей, практичного втілення не було. Ну, прийдеться нам це втілювати. Повністю підтримую таку ідею, і вона правильна і буде реалізована, рано чи пізно. Ніна, добрий день. Чи буде дистанційне навчання 23-24 лютого у школах, бо можуть бути масовані атаки? Питання навчання дітей, там, канікул, організації дистанційного чи очного належить до директорів шкіл. Вони мають свою автономію. І ті, які заклади не мають, це вирішує управління освіти на своїй нараді. Тому найперше звертайтеся, ну, з такими питаннями, якщо вони будуть виникати в подальшому, до класного керівника і до директора. Це надано право закладам самим визначати, як їм вчитися. Тому до них, звертайтесь до них, вони вам точно оперативно це зможуть, ну, відповісти. Я знаю, що класні керівники завжди там мають якісь групи, чи у Ваймері, чи в інших там месенджерах. Тому це найшвидша комунікація, і ви зможете дізнатися щодо там такої оперативної інформації по школі. Олена.
Два питання бачу. Перше прохання привести до ладу дорогу, підсипати щебнем або заасфальтувати, яка знаходиться за адресою проспект Незалежності 17 між будинком та котельнею. Заїзд до котельні. Треба могти попливати на керівника котельні, щоб по закінченню опалювального сезону прибрали територію довкола котельні. Обов'язково зобов'яжемо, прибере. Щодо ремонту дороги, знаємо, вона там дійсно на той поворот направо, як ми їдемо сюди вниз по проспекту, він жахливий. Обов'язково зробимо, як тільки зима закінчиться, буде сприятливі погодні умови. Не забудемо про той кусочок. Друге питання. Повпливати на жителів, які залишають автомобілі на проїжджій частині, що заважає автотранспорту КП «Комунгоз», заїхати до сміттєвих баків, які знаходяться адрес проспект на 17, автотранспорт, заїжджаючи з бокової сторони будинку, псує газону території. Можливо, краще використати бар'єр паркувальний, щоб не блокувати в'їзд до сміттєвих. Тому просимо звернути увагу на цю частину території та прийняти міри. Дякую. Обов'язково звернемо, направимо свою інспекцію, проведемо роз'яснювальну роботу серед жителів. Не тільки там транспорт комунгоспу. Я знаю, є випадки, особливо в дворах наших будинків, де важко заїхати швидкій. І навіть були випадки, що пожежна не могла там доїхати до місця загорання, бо напарковано багато автомобілів. Тут питання до культури людей, якось все ж таки зважати і пам'ятати, що є транспорт, чи комунальний, чи швидкої допомоги, чи пожежної, чи інший, яким необхідно буде заїхати. І паркуватись якось так. Звернемо увагу. Дякую. Денис, біля магазину «Динамо» на Кільцевій, на опористому має світильник, працює тільки один світильник, два не світиться, потрібно все поміняти, лампочки, які перегоріли. За інформацією, яка є на цю секунду, вже поміняли, зробили. Дякую, Денис. Мар'ян, на тротуарі біля перехрестя проспект Незалежності, вулиці Нафтовиків, просіла бруківка, прошу вирівняти. Як тільки погода дозволить, обов'язково зробимо. Максим. Пропоную придбати машину пилосос, яка буде чистити узбіччя від пилу, смокчуючи в резервуар, який має бути присутній на ній. Тому що долина тоне в пилюці, в камінцях, особливо весняний період, буде менше роботи для двірників, більш ефективні. Сподіваюся, прислухаєтесь. Дякую, Максим. На щастя, вже дозволило постанова Кабінету міністрів України номер 590 здійснювати такі видатки, як придбання спецтехніки, розглянемо і це. Звичайно, хотілося б спецтехніку купити всю і зараз, відразу, але це неможливо в міру браку фінансових ресурсів, скажімо так. Ми розглядаємо можливість купівлі спецтехніки і звільного залишку, і хочемо кредит взяти. Вже відповідні рішення прийняли сесію, направили документи в Міністерство фінансів. Пилосос також важливий, але нам важливо купити принаймні грейдера, екскаватора, яких немає. Грейдера взагалі немає, екскаватора нормального немає. Нам потрібен ще сміттєвоз, аби вивозити сміття. Один ми придбали минулого року. Але його точно замало, бо, як я вже казав раніше в цьому випуску, багато сил додалося, і вивезти тою наявною технікою старенькою, яка є в комунгоспі, на жаль, неможливо якісно. Тому обов'язково будемо купляти спецтехніку, розглянемо і цю вашу пропозицію. Дякую за неї. Валентина Коляджин. Прохання поремонтувати качелю, яка знаходиться у парку біля пам'ятника Шевченко. Пані Валентина, інформація від комгоспу вже поремонтувала. Максим, добрий день, пане мер. Прошу звернути увагу, що на днях невідома служба розрила довгу траншею біля будинку Рушевського, 28А. Частково знищили тракторами бруківку до овочевого базарчику, також знищили газон, тепер одне болото. Прошу, аби ви заставили їх відновити все, як було, а також повідомити, що це за служба і що вони робили. На даний час мені невідомо, зараз з'ясуємо в терміновому порядку. Яка би служба не робила, є обов'язок кожного за собою прибрати і відновити до того стану,
в якому був, ну, була територія до початку робіт. Тому обов'язково це зробимо. Дякую, Максиме. Марго, вітаю. Коли вже вимкнути світло на вулицях до початку комендантської години? Відповідав на це питання. Ну і все на сьогодні. Дякую вам за вашу активність. Сподіваюся, що ми зможемо якусь частину питань їх вирішити. А якусь частину принаймні собі запишемо і будемо розуміти, над чим працювати в майбутньому. На сьогодні все. До нових зустрічей.